Раз в тиждень. Он тут скорочено, це ж м'язи кинуться. І вже буде краще. Єдине, що після масажу можуть бути такі неприємні штуки, як підняття температури ввечері. Такий стан ознобу. Пам'яте состояння, тут буде в прямому сенсі цього слова вже. І все. І кріпатурка може бути. Так що налікаємось, що з цим робимо. П'ємо воду. Можна тепло. Можна воду. Можна не воду. Але краще воду. Да, але краще воду, бо якщо не пити на воду, то буде більше набриків. І потім знову будемо б'ють по кругу. Тепер тільки вода. Ну, інколи можна, нікому не даєш. Чуть-чуть. Красненько. Схова. Це ж мене записував. Ну. На шиї тут ще трішечки є. І от з правої сторони, те, що от не їздив, зверху легше вже стало. От. Так, на цю сторону ми переходимо, не переходимо? Поняв, все. Транзит. Поняв. Тут скорочено, це ж м'язи кинуться. До речі, таку штуку цікаво помітив. Дуже багатьох жінок, да, турбують оці от вушка. Так. От прям така трагедія, що когось турбує, я не знаю, чи чоловіків, воно нікого не турбує, навпаки, все подобається, все хорошо. Ну от, ну, це таке. Я помітив, основна причина через те, що нога буває вивернута. Це Це тут сам суглоб нога, отак от сто. Отак от. Ага. Одна нога і інша нога. Ага. Коли поправляєш, то тут от управляється все. І тут по факту дуже часто це є набриками. Ага. Ну, тут, оце скорочене м'яз. Ага. Все тепер у вас буду жити. Можете. Чесно, дешевше в хорошій гостиниці. Не заплатиться скільки. Ну так, 24 тисячі в сутки. Ну так. Ну да. На ножки. Терпимо все? Thank you.
Ага. Терпимо? Ага. Так, все добре. В неділю їх ще не було. Кого? Комарів? Угу. Як не було? Ну, на мені. Цікаве питання, виходить. В неділю не було, в понеділок з'явилось. Як в тому фільмі, що я діяв прошлим літом. Я теж якось з палатками поїхав, засинав, ноги були не покусані, прокинувся, все. Я зараз перейду на цю руку. Через день робити, да, так? Так. Да. 10? Через 10. День? Да, максимум через 2. Угу. По часу це займе приблизно 3 тижні. Угу. Може трішки більше плюс-мінус. 21-24 дня. Чому я, до речі, не рекомендую робити, в принципі, більше? Тому що у нас за 3 тижні проходить адаптація організму, угу, до любого навантаження. Угу. Тобто, багато хто навіть не рекомендує робити масажі більше, ніж там 20-30 штук. Не? Uh-huh. І тут питання в тому, що організм просто звикає. Uh-huh. І треба змінювати нагрузку. Або частіше робити, або зробити перерву. Uh-huh. Частіше робити, сильніше робити, понятне діло, що там все ж таки ресурс сили, він ж закінчується рано чи пізно. Ну, тому зробили отак от 3 тижні, через день 10 сеансів, воно якраз так плюс-мінус виходить. Угу. І потім раз на тиждень, раз на 2 тижні. Багато роботи, наприклад, було, я не знаю, там багато тренувань, якісь змагання було, що завгодно. 2 рази на тиждень прийшли. І все, воно буде прекрасно, я ж кажу, аж якість життя змінюється насправді. Ти не приходиш додому, а стягнув ноги, поставив їх обратно десь в стороночку. І потім не знаєш, що з ними робити. З'являється час ще на себе. Робити щось для себе. Цікаве, я не знаю, там піти десь прогулятися, я не знаю, там сходити з друзями десь. Що завгодно. Просто з'являється час для себе. Навіть не час з'являється, а сила з'являється.
Що часто можна знайти, але сили буває такі, прийшов додому і включив утопняк. І валяєшся. Ахо. На тут трішечки. Також щось. Так. Це набрики. Так, ми зараз відвертаємось раз в тиждень. Там по суботах, по неділях, там, коли у них по часу є. Не, і нормально. Потім десь раз в рік продовжують курс. Угу. І все прекрасно. Зазвичай у жінок цей курс проходиться перед літом, точніше перед поїздкою на море. Трішки кожу привести порядок, так інтенсивненько. А набрики можуть бути і після масажу? Ну, одразу ж. Одразу після масажу навряд. То, що трішечки може так в об'ємі збільшитись, це за допомогою якихось кремів, типу.